Всім привіт! Ви на каналі Анастасія Лайф 1812. Та що ж робити, якщо нема у нашій ляльки піжамки та ночнушки? Давайте сьогодні зробимо. Але перед тим, як ми почнемо, не забудь поставити лайк, підписатись на мій канал. Ну, давайте ж розпочинати! Ех, нашій ляльці потрібна якась одежа для сну. Давайте спочатку зробимо ночнушку. Вам потрібна тканина, голочка, ниточка, якась стрічечка, крут. Спочатку ми підгинаємо краєчки і прошиваємо самим обичним швом. Ось дивіться, поки що як у мене виходить. Ось так. І з іншої сторони. Мені ще потрібно одну полосочку підігнути та підшити. Так, підгинаю і ще раз шию. Ще залишилось трішки. Вау! Ось так! Дивіться, як вийшло. Тепер ми робимо вузлик. Ось такий у нас чудовий квадратик вийшов. Та не забуваємо, що ми робимо ночнушку. Тому спочатку ми зробимо шлейки. Так, ми зробимо шлейки. Беремо якусь стрічечку або ось якусь тканину, щось в такому плані. Та робимо шлейки. Беремо нашу ляльку, хай вона підніме ручки. Та приміряємо по розміру. Добре. Так. Робимо ось так. І відміряємо шлейчки по розміру. Відміряємо, де приблизно повинні бути наші шлейчки, та їх пришиваємо. Ось так виглядає наша перша шлейчка. Та тепер робимо аналогічно другу. Ось такі шлейчки у нас вийшли. А тепер як же ж буде триматися наше платячко? Потрібно пришити гудзик. Ось пришили ми гудзик. Тепер зав'язуємо та відрізаємо ниточку. Тепер робимо виріз, щоб наш гудзик застібався. Та не забуваємо зашити ось тут, щоб
ми коли розтібали пуговичку, гудзичок, то щоб ми ось так знімали та потім надівали. І виглядає дуже гарно. Вау! Та ось так виглядає з передньої сторони. Робимо піжамку. Робимо спочатку штанішки. Беремо два відрізки тканини та робимо так, шиваємо дві частинки навпіл, але не повністю, тільки по краєчку. Ось так. Спочатку підгинаємо тканину та підшиваємо, щоб вона не торочилася. Ось так у нас вийшло. Ось так виглядає з зовнішньої сторони. Тепер підгинаємо. Ось так та зашиваємо. З верхушкою поки що нічого не робимо. Ось так виглядає наша перша штанина. Та так само робимо другу. Ой, забула вам сказати, не забуваємо вивертати. Та ось така у нас друга штанина. Вау! Та тепер що ж нам далі робити? Зараз я вам розкажу. Так, беремо. Ось, ви бачите, тут дірочка. Ми беремо наші штанці. Так, складаємо. Та зашиваємо спочатку з задньої сторони. Так. Всуваємо ми ниточку. Так, підвертаємо обов'язково. Та шиємо. Ось так. Ой, ниточка, куди ж це ти йдеш? Так, зашиваємо обережно. Ось так. Задню сторону ми зшили. Так, ось так вивертаємо наші ніжки, щоб було удобніше шивати. Беремо, всуваємо нашу ниточку. Так. Та отут шиваємо. Ось так. Так. Та так шиваємо. Та ось такі штанці у нас вийшли. Дивіться, які вони чудові. Тепер робимо ковтинку. Робимо ковтинку. Ось такі детальки нам потрібні. Підгинаємо та підшиваємо аналогічно, як з ночнушку. Робимо ми незвичайні рукавчики, а рукавчики-фонарики. Ми беремо просто так само пришиваємо та потім затягуємо цю ниточку. Та у нас ось такі гарні рукавчики виходять. Та так само аналогічно робимо другий. А ковтинку робимо так, саму основу під ковтинку робимо так само, як основу під ночнушку. Ось такі два рукавчики у нас вийшли. Та тепер перешиваємо рукавчики до нашої основи. Дивіться, як гарно вийшло. Такий чудовий піжамний образ. Ось таке відео у нас вийшло. Не забудь поставити лайк, підписатись на мій канал,
поділитися цим відео з друзями. До зустрічі в нових відео!